Пенсійний фонд запустив офіційний калькулятор пенсії, і тепер ми разом з вами можемо прорахувати, яка в нас буде пенсія, якщо ми будемо все життя, наприклад, ФОПом або офіційно найманим працівником. Я вже все за вас порахував. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі цифри. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми новими роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Питання про те, що ЄСВ не варто платити, вже давно точиться у суспільстві, і це правда. Багато хто уникає його сплати шляхом, наприклад, нереєстрації ФОПа або шляхом уникнення офіційного трудового найму. Ви вже знаєте з моїх інших відео про те, що ЄСВ становить 22%. Наприклад, якщо ви офіційний працівник, то це 22% поверх вашої заробітної плати. Якщо ви ФОП на спрощеній системі оподаткування, то це мінімум 22% від мінімальної заробітної плати. Добровільно ви можете платити більше, але будемо чесні, це навряд чи хтось робить. І на загальній системі оподаткування це 22% від чистого доходу ФОПа, але не менше, ніж мінімальний розмір ЄСВ, хоча якщо ви на загальній системі оподаткування декларуєте нульові доходи, то ви вже починаючи з 2021 року можете взагалі не платити ЄСВ. Сплата ЄСВ – це збір пенсійного стажу, тобто платите мінімальний ЄСВ, мінімальний страховий стаж рахується. Чим більший розмір ЄСВ ви платите, тим більша потенційна пенсія у вас може бути. Але давайте відкинемо теорію, з якою, скоріш за все, ви добре знайомі, та будемо рухатися до практики, до конкретних цифр, яке буде пенсійне забезпечення при сплаті конкретних ЄСВ. До речі, посилання на офіційний сайт пенсійного калькулятора від пенсійного фонду залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли зайти і попробувати самостійно порахувати і попробувати визначити, яка пенсія у вас буде. Проте для цього потрібно буде електронно-цифровий підпис. Якщо у вас його немає, ви не зможете скористатись пенсійним калькулятором. Ну і обов'язково напишіть свої думки в коментарях про те, що ви думаєте про поточну пенсію, взагалі чи варто платити ЄСВ. Я обов'язково перегляну всі коментарі і постараюсь відповісти. Обов'язково слід врахувати, що обрахунки, які я даю, є приблизними. Тому що пенсія залежить від багатьох факторів, наприклад, від доплат на роботі, від премій, від кількості та років страхового стажу, а також від державних коефіцієнтів, тому цифри детальні можуть відрізнятися, але загальну тенденцію однозначно можна зрозуміти. Давайте почнемо із практичної ситуації номер один. Представимо, що все своє життя ви працювали офіційно найманим працівником, маєте 35 років стажу, але весь час ваша зарплата була мінімальною. Тобто заробітна плата, яка вам постійно виплачувалася, вона завжди була на рівні мінімальної в державі. Пенсійний калькулятор каже нам, що якби ви виходили на пенсію у 2030 році, то тоді вам би призначили пенсію близько 3000 гривень, тобто $110. Погоджусь, що сума досить незначна, я б так навіть сказав, досить сумна сума, враховуючи, що ви 35 років відраховували собі ЄСВ, але це саме те, що пропонує нам пенсійна система України зараз. Давайте перейдемо до практичної ситуації номер 2. Ви теж 35 років працювали, але ви були не офіційно найманим працівником на мінімалці, а ви були ФОПом на спрощеній системі оподаткування. Знову ж таки, будемо враховувати, що ви платили стільки ЄСВ, скільки мінімально було потрібно. І тут вже, напевно, багато хто догадався, що пенсія у такої людини буде ідентична до найманого працівника, за якого платили мінімальне ЄСВ з мінімальної заробітної плати, тобто близько 3000 гривень, що еквівалентно $110. Як ви знаєте, що розмір пенсії залежить виключно від розміру сплати ЄСВ. Наприклад, якщо ви заробляли досить хороші гроші, наприклад, ви айтішник, і з цього платили єдиний податок, і у вас в декларації досить великі суми задекларовані, це абсолютно ніяк не вплине на розмір вашої пенсії, тому що виключно платіж ЄСВ може на неї вплинути в більшу чи в меншу сторону. Ну і давайте перейдемо до третьої ситуації, я обов'язково мусив би її розглянути. Уявімо, що у вас все добре, ви, напевно, що топ-менеджер, депутат або якийсь крутий працівник і заробляєте 50 тисяч гривень офіційної зарплати в місяць. В такому разі ваша гіпотетична пенсія може бути біля 9,5 тисяч гривень, тобто майже 10 тисяч. Звичайно, цю пенсію порівняти з розміром зарплати, яку ви отримали
неможливо, вона набагато є меншою, але хочу зазначити, що з 50 тисяч гривень щомісяця відраховується аж 11 тисяч гривень ЄСВ, що досить немаленька сума. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, актуальним, ви змогли розібратися із тим, що пропонує поточна пенсійна система України. Також спробуйте і для себе, перейшовши на пенсійний калькулятор Державного пенсійного фонду. Якщо вам потрібні якісь послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та поділіться цим відео зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео. We'll be right back.